тези, які лунали у Франції, в Парижі на саміті, який зібрав Еммануель Макрон, президент Франції, представники 20 європейських країн і структур Європейського Союзу були присутні на цій зустрічі. Ну і говорили про виклики і загрози російської агресії, як Європі об'єднуватися, синхронізувати свої зусилля для протистояння російській загрозі, Путіну, його режиму. Ну і серед важливих заяв, які там пролунали, можемо виокремити, зокрема, і позицію Еммануеля Макрона стосовно того, що Франція очолить коаліцію для постачання в Україну ракет великої дальності. Для України це ракети з дальністю більше як 300 кілометрів наразі актуальні. Є ракети, які на більшу відстань летять. Про Тауруси зараз, зокрема, згадаємо, поговоримо. Ну, тож президент Франції Еммануель Макрон оголосив, що саме Франція очолить цю коаліцію і візьме на себе таку ініціативу, відповідальність для того, аби ракети середньої великої дальності і бомби кориговані, керовані, надходили в Україну від європейських партнерів якомога в більшій кількості. Про це пише журнал Le Monde, газета Le Monde. За словами президента Франції, було вирішено, власне, створити окрему коаліцію для глибоких ударів, і які будуть забезпечені саме ракетами середньої великої дальності, бомбами по окупованих територіях, не уточнюючи, по території Росії можна буде бити таким озброєнням, але принаймні йде мова про Крим, очевидно, про Кримський міст, про ті цілі, які віддалені від лінії фронту. І усвідомлення того, що Україна таке озброєння його потребує, воно необхідно в великій кількості регулярно нашому війську, вже фактично прийшло до європейських лідерів. Бачимо, що в цьому випадку дуже свідомо Еммануель Макрон взяв на себе лідерство у цьому питанні і закликав європейців виробляти більше озброєння, боєприпасів для України. Протягом наступних 10 днів, заявив Макрон, ми збираємося докладати усіх зусиль для того, аби надавати Україні більше озброєння, тому ми опитали багато європейських, неєвропейських країн, в яких є боєприпаси. І треба сказати, що Франція фактично перехопила ініціативу у питанні надання Україні ракет великої дальності, перехопила цю ініціативу в Німеччині, яка і далі зволікає з передачею ракет «Таурус» Україні. Дальність цих ракет від 500 кілометрів і більше, і канцлер Шольц непохитний у своєму негативному вердикті рішенні щодо передачі цих ракет Україні. Ну, тим часом Еммануель Макрон, президент Франції, на цьому ж саміті заявив, що Європа має бути готова до нападу Росії на країни НАТО вже за декілька років. Готуватися треба вже і тепер. І Макрон безапеляційно заявив, що Росія справді, на його думку, може атакувати країни НАТО, є загрозою для Заходу найближчі кілька років. Як змінилася риторика за ці 2 роки? Від дзвінків Путіну з намаганням домовитися, якось замирити диктатора, його заспокоїти, щось йому запропонувати. Тепер фактично Макрон уже доволі чітко артикулює те, що Росія є загрозою і для його країни, і для країн НАТО. І про це свідчить, власне кажучи, виступи і Макрона, і інших лідерів на неформальному саміті, який зібрався у Парижі 26 лютого з ініціативи саме французького президента. Макрон заявив, що Росія не повинна і не може виграти війну в Україні проти України, і що на карту поставлена безпека всієї Європи. Зацитуємо також президента Франції. Він сказав таке: я зазначив, що більш-менш усі країни, представлені за цим столом у Парижі, заявили, що загальний консенсус полягає в тому, що ми повинні бути готові вже через кілька років до нападу Росії на Європу, на країни НАТО. Ну, очевидно, що під основним ударом і загрозою опиняються країни Східного флангу, Балтія, Фінляндія, Польща, зокрема, і вони готуються зараз найбільше і виділяють своїх оборонних бюджетів найбільше саме для укріплення війська і армії. Ну і також Макрон додав, що всі європейські лідери, які приїхали до нього в гості на саміт, згодні з тим, що не хочуть вступати у війну з російським народом, це я цитую Макрона, а йде мова про боротьбу проти режиму Путіна. Ну, в Європі досі на цьому акцентують доволі часто. Ну і висловили
заявили учасники саміту наміри далі стримувати ескалацію в конфлікту, як це відбувалося після повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Хоча зрозуміло, що найкращий спосіб стримати російську ескалацію – це надавати Україні все озброєння, яке нам необхідне для того, аби ворога перемогти.